Новоход будет спел номер 60.
Збавца наш Христос воскрес. Аллилуйя. Мир и радость нам принес. Аллилуйя. И Он уславили красе. Аллилуйя. На земле спевайте все. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Євхаристію шостою великодною неділю. Особливим чином сьогодні вітаємо серед нас сім'ї, які приносять своїх дітей до сакраменту Христу, ходять з покорою, ідучи за своєю вірою, ходять до того алтаря, щоб просити у Пана Бога дару Христу, просити віри, просити того, как их сын, дочка стали детем Божьим. Это великая и пригожая таємниця нашей веры, якой удельничаем. На початку этой святой мши и целебрации питаюся вас, дорогие батьки, якое ім'я вибрали ви для своего дитяти. Чого ви просите у Костьола Божого для Мілани, Владислава і Даніїла? Просячи Христу, дорогі батьки, для ваших дітей, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у вірі, як заховуючи Божі заповіді, і не любили Бога і ближнього, як нас навчив Єсус Христос? А ви, хресні, чи готові допомагати батькам гэтых дітей виконувати їх обов'язок? Дорогі діти, Костьол Божий приймає вас з великою радістю. От Його ім'я я позначаю вас знаком крижа. І ви, дорогі батьки і хресні, позначте після мене чоло дітей ваших знаком Христа Збавці. А в этом часе мы прославим Пана Бога словами гимну. Хвала на вышинях Богу. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи и свету, прими моление наше, який сядешь праворушайца, змилуйся над нами, бо только
Святу Святую Мшу цelebruje інтенції Віталія Моїсеєва з нагоди Дня народження, дякуючи Пану Богу разом з близькими, з сім'єю, за дар його життя, віри, ще отриманої ласки і просячи Божого благословення від найсвятішої Панни Марії, для його дару Божої віри. Ksiądz Andrzej, якого щиро вітаємо у нас, молиться в інтенції автотра для ласки, Божого благословення для сім'ї Чага. Представимо в хвилині тишині Пану Богу свої особисті інтенції, так само агорні з нашої молитви для сім'ї, які сьогодні приносять своїх дітей до Христу. Молимся. Усемогутный Боже, учини кабу гэтыя радостные дни, мы усім серцем прославляли воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная таямница, якую мы цяпер ушановуем, заўсёды проявляется ва ўсіх наших учынках і справах. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владать у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги Дзеў апостолаў. У те дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучылі братоў: калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Майсея, не зможаце быць збаўленымі. Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Іерусалім. Апостолы і старэйшыя разам з усім касцёлам, выбраўшы сярод сябе Юду, званага Барсапам, і Сілу, мужоў, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю, і праз іх выслалі такі ліст: апостолы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання ў Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і устрывожылі вас словамі, пахіснуўшы вашыя душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Христа. Святы і мы пастанавілі не ўскладваць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў, ідалаў і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусты. Калі будзеце устрымлівацца ад гэтага, добра зробіце. Бывайце здаровы. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Няхай все народы славят Тебе, Боже. Няхай все народы славят Тебе, Боже. Нехай Бог смилуется над нами
племенами на земле керуешь. Нехай славят Тебя народы Божья. Нехай славят Тебя народы все. Нехай Бог нас благословляет. Нехай боятся Его все межи земли. Читание книги Апокалипсиса святого Яна. «И взнес меня в захопление анёл на великую высокую гору, и показал мне святый город Иерусалим, який сиходил з неба от Бога и имел Божию славу. Зяние ягоное подобного до каштовного, быцем яшма, каменя, чистого як кришталь. Мел ён мур великий и высокий, мел 12 брамов, а на брамах 12 анёлов, и написаны имены 12 поколений сынов Израиля. З усходу 3 брамы, из полночи 3 брамы, из полдня 3 брамы, из заходу 3 брамы. И мур города имел 12 подморков, а на их 12 именов 12 апостолов ягняти. А святыню им я не бачил, бо святыня ягоная, это Пан Бог всемогутный, и ягнё. И городу не потребны ни солнце, ни месяц, как яму святили, бо слава Божия осветила его, а светоч ягоны ягнё. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, Хто любить мене, той заховує слово моє, каже Павел. І полюбить того Отець мой, і прийдем до Його. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. U той час Jezus сказав своим учням: «Коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його, і зробим жилье у Його. Хто не любить мене, той не заховує слов моїх. А слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам это, будучи з вами. А Сутяшальник, Дух Святий, якого Отець пошле у ім'я моє, научить вас усьому і нагадає вам про усе, що я сказав вам. Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає світ, я вам даю. Нехай не тривожиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, одиходжу і прийду до вас. Коли б ви мене любили, то радовались б, що я йду до Отця, бо Отець мой більше за мене. І тепер я сказав вам першим, это станется, как вы поверили, что это отбудется. Это слово Пана.
хто любить мене, той заховує моє слово. Кожане батьки, родственники, близкие, деток, самопонимание в Христе, братья и сестры. Пан Ісус сьогодні в Євангелії звертається до своїх учнів. Хто любить мене, той заховує моє слово. В нашому житті християнським кожен з нас неоднойче, а може кожен день говорить про любов до Пана Бога, про що любимо Пана Бога. Любим і імкнемося це чинити так, як Пан Бог це наказує всім серцем, всім розумом, силою, всім своїм життям. Постає питання, чи заховуємо Його Слово. Заховуємо Слово Єсуса Христа, Його науку. З цим може бути вже по-разному в нашому житті. Хочу вернутися до того, як наша любов до Пана Бога, за этой любовью и шли учинки. Наша вера была подтвержденная учинками. Жить не так, як мне здається, моє міркування найважніше, але це своє міркування відкласти, поставити збоку і послухати, що каже Єсус, що каже Костюл. В нашому житті часом наше сумління вельми так виразно нам говорить, як маємо чинити, як маємо поступати, що маємо вибирати. Часом знаходимося в некім сумніві і на таким скрижуванні не ведаємо до кінця, на яку дорогу войти, що вибрати. Кого тоді слухаємо, у кого тоді шукаємо поради, у кого тоді шукаємо відказів на це питання. Чи тільки моя вигода і те, що мені здається добрим? Сьогоднішнє перше читання є для нас доброю підказкою, як маємо поступати в таких ситуаціях. Книга «Діл апостолів». І у першому костелі повстає спречка, спор. Некоторые, хто прийшов з Юдеї, вчили братов, коли не будете обрезані поводле звичаю Моїсея, не зможете бути збавлені. Коли розпочалася немалая спречка, прийшло, що робити? Ті, хто навертаються з жидовського народу, зрозуміло. А що з тими, хто навертається з поганів, з язичників? Чи ми повинні так само обрезатися, як юдеї, як жиди, і заховувати їх закон і звичаї, чи ні? І може, некоторые почали вчити, що повинні. І повстав спор, спречка, і у кого шукати, як це правильно зробити, що роблять тіни, коли розпочалася спречка, і змагання Павла і Варнаби з ними, було вирішено, що Павел і Варнаба, і некоторі інші з них, поведуть в цій справі до апостолів і старейших у Єрусалим. Поведуть до апостолів і старейших, поведуть до Костюла, до тих, кого вибрав і встановив своїми наступниками Єсус Христос. Заправді так учинили. Вибрали тих мужів, які були першими серед братів, і послали їх по Антиохії. Це було прийнято рішення, що не треба образатися, не треба, бо Євангеліє для нас збавляє Єсус Христос, а не звичаї чи образання. Наступство этого ще так само ми з вами переживаємо, бо як постановили це інакше, то і нам треба було тоді заховувати ще ті звичаї і образання проходить. Сьогодні замість росту, то був інший образ. Але ні, бо читали знаки, які давав Пан Бог, були відкриті на натхнення Духа Святого. І так Костюл прослужив 2000 років, як добра і мудра мати для своїх дітей, тих, хто слухає його до збавлення. Пішли до Костюла запитатися. Дорогие братья и сестры, это для нас вельми выразная подсказка. Где маем шукать отказу? У науці Єсуса, у науці Костюла, у науці соборності дітей Божих.
Сегодня вельми выразно, это еще раз хочу подкреслить, что в сегодняшнем свете полным такого замешания, где не только детям, а часом и взрослым тяжко распознать, что есть добро, а что есть зло, где та граница, что есть доброе для моего життя, что есть Божие и святое, а что это не является. Тяжко это распознать сегодня детям и молоді, а часом и нам дорослым. В этом свете потреба не до конца, не завжди упевнено довіряти собі, але питатися і йти до Костьола, до його науки, до этой мудрости Костьола, якої выражается наука Иисуса Христа. И тут открывается великое вельми поле науки Костьола и этики, и вчення того, що Ісус говорить, хто заховує моєго слова. Як це слово перекладається на наше життя? Життя служанське, сімейне. Відкривається так само поле етики праці, наших працовних обов'язків, виховання, відносин и так далее, и так далее. Сегодня в наших разложениях хочу бы звернуть увагу только на один из этих элементов, на один из этих аспектов, а именно на этику служанского життя. Многие из вас ведают и читают часопис, любите друг друга. И кто еще не читает, то сегодня может распочать это зробить, но там есть при выходе с каплицы, это часописы, захочу каплик брать и читать. И тут есть один из артикулов «Вся правда о супружеском да». Але каля этого артикула есть молитва. Молитва движения чистых супружеских сердец. Это одна з формул для служанців, які хочуть справді серйозно науку Ісуса Христа утіловити у своє життя. Есть різні форми, де ми поглибляємо, познаємо, бо щоб жити так, як учить Ісус, треба ведати, чого Він учить. Есть різні форми познавання, ми читаємо, ми розважаємо. Ми удільничаємо в неких служанських чи сімейних рухах, где регулярно розважаємо над Словом Божим чи служанськими відносинами, сімейним життям, ділимося этим своїм життєвим досвідом. Одна з таких формул, это именно есть движение чистых сердец. Это адресовано до молоді, а движение чистых супружеских сердец, как сама назва каже, до служанців. Именно тут есть молитва такая обіцяння. Як хочу жить, як мы, як муж и жонка, хочем жить. Хочу прочитать эту молитву, а вы, дорогие служанцы, услухайте в это слово. Услухайте в те моменты, особливо такого конкретного життя служанського, де наука Ісуса Христа перекладена на то наше життя, на ваше життя, вельми конкретне у щоденності. Это будет на русской мове. Господь Иисус Христос, спасибо Тебе, что Ты любишь нас безграничной любовью, и что Ты из любви к нам отдал свою жизнь. Спасибо Тебе за что своей любовью Ты защищаешь нас от влияния зла, помогаешь подняться после каждого падения и лечишь все наши раны. Спасибо Тебе за Твое присутствие в таинстве брака, которое дает нам силу для победы над злом во всех трудных ситуациях и кризисах. Мы отдаем Тебе нашу память, разум, волю, душу и тело. Мы обещаем пользоваться нашей сексуальностью и плотностью согласно Твоему замыслу. Обещаем ежедневно встречаться с Тобой в совместной молитве и чтении Библии, частой Евхаристии и поклонении святым дарам. Обещаем регулярно пользоваться таинством исповеди, покаяния, не поддаваться унынию и всегда подниматься из каждого падения в грех. Мы обещаем не покупать, не читать и не смотреть журналов, передач или фильмов порнографического содержания. Обещаем не пользоваться контрацептивными и абортивными средствами, никогда не допускать даже мысли об аборте, и отказываемся от контрацептивного менталитета. Мы обещаем, что с радостью примем каждого ребенка, которого Ты, Господь, жизни захочешь нам дать.
Мы хотим быть для наших детей хорошими воспитателями, своим примером и своей жизнью, привести их к Тебе и к Твоей любви. Господь Иисус, учи нас систематически работать над собой, чтобы мы научились контролировать свои половые реакции и эмоции. Дай нам отвагу в ежедневной жизни, чтобы мы бесстрашно сопротивлялись всякому злу, чтобы мы избегали всего, что порабощает, а прежде всего наркотиков, алкоголя и никотина. Учи нас поступать так, чтобы любовь была в нашей жизни на первом месте. Мария, Матерь наша, веди нас дорогами веры к самому источнику любви, к Иисусу. По примеру святого Иоанна Павла II, мы хотим целиком доверить себя Тебе, Totus Tuus, Мария. Твое непорочное сердце отдаем себя, все, чем мы являемся, каждый свой шаг, каждую минуту нашей жизни. Дорогие братья и сестры, дорогие служанцы, это Евангелие життя. То это чим маємо жити. Сьогодні в Євангелії, коли Ісус каже, що коли хто любить мене, той заховує Слово Моє. З того боку є така умова. А з другого боку можемо це слово так само зрозуміти в той спосіб, що коли буду любити Ісуса, то змогу заховати Його Слово. Коли буду відкрити на Його допомогу. Бо тільки з Ним, з Його ласкою, з Його присутністю у моїм житті змогу жити. Ось так, як Він учить. І прагнуть для того. І в этом бачить скарб для себе, а так само для своїх дітей. То так от перекладається на наших дітей. Тому треба в першу чергу дітей виховати. І так, як сказано, довірся до Єсуса, самим істи, самим жити цією наукою, самим жити так само чистостю. Как глядячи в очі нашим дітям, могли ми сказати, син, дочка, живи так, бо ми так живемо. Бо ми повірили в Ісуса Христа, визнали Його нашим Паном і Йому довіряємо усе своє життя. Амінь. Дорогі брати і сестри, просимо нашого Пана Ісуса Христа бути милосердним до тих дітей, які приймуть ласку Христу, своїх батьків, хресних і усіх охрещених. Молимся, как у таємниці Твоєї, Пане Єсу, смерти і воскресения. Ты проспросто дородил этих детей и долучил их до Святого Костела. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как проспросты конфирмацию, Ты зробил их верными, учнями и святками Твоего Евангелия. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как про святость життя, Ты привел их до радости небесного владарства. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как батьки и хрестные были для этих детей добрым прикладом веры. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как завсёды заховывал их семьи у Твоей любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за Виталия с нагоды дня народження, просим дару Божого благословення, святла і дару Духа Святого моцної віри для Його і Його сім'ї. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как Божих нас, Ты, Пане, обновил ласку Святого Христу, как мы жили так, как учишь Ты. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Матерь Божия, Молися за нас. Святый Яне Крестителю, Молися за нас. Святые Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. усе святые Божие, Молися за нас. всемогутный, вечный Боже. Ты послал в свет Своего Сына, как Он отделил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызванного с темры, перенес в цудовное владарство Твоего святла. Покорно молим Тебя, как Ты, вызволивший этих детей от першеродного греху, учинил их святыней Твоей величи и местом пребывания Духа Святого. Прас Христа, Пана нашего. Аминь.
обороняє Тебе моc Христа Збавcy, який живе і владарить на веки вечные. Amen. Хай обороняє Тебе моc Христа Збавcy, який живе і владарить на веки вечные. Amen. Хай обороняє Тебе моc Христа Збавcy, який живе і владарить на веки вечные. Amen. Бог праз таємницю води одорває вірників своїм життям. Узначати його з вірою в наші молитви, а дадушно просячи його, як ви діти одродилися з води і Духа Святого. Май ласку, Пане, благословіть тепер гэтую воду, каб ахрещені ёю слуги Твої, яких у віры Костёла Ты покликав до крыніцы адраджэння, мені життя вічне, праз Христа, Пана нашого. Аминь. Дорогие батьки и хрестные, про сакрамент хресту принесенные вами дети отримають як дар Божої любові нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати їх у вірі, так як гэта божське життя було заховане у їх від зарази граху і могло невспинно зростати у ваших дітях. Коли ж ви керованные своей верой, готовые принять на себе этот обовязок, то згадуючи свой уласний хрост, отрачитеся от граху и вызнаете веру в Иисуса Христа. Это вера Костела, який приймають хрост ваші діти. Тому питаюся батьків хрестних і всіх присутніх, чи вракаєтеся граху, как жить у свободе детей Божих? Вракаємося. Чи вракаєтеся усього, що веде до зла, как грех не панував над вами? Вракаємося. Чи вракаєтеся сатани, головної причини граху? Вракаємося. Чи вірите у Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба і землі? Віримо. Чи вірите в Ісуса Христа, Сина Його одиного, нашого Пана, народженого з Деви Марії, замученого і похованого, який у воскрес з померлих і сидить праворуч Отця? Віримо. Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, у воскрешенні тіла и життя вечное? Віримо. Это наша вера. Это вера Костела вызнавать, якую наш гонор у Иисусе Христе, Пану нашему. Аминь. Дорогие батьки, чи хочете, как Милана приняла хрост у веры Костела, якую мы все разом с вами только что вызнали? Милана, я Тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Як була спред віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Аминь. Чи хочете, каб Владислав прийняв хрост у віри Костела, якою ми разом тільки що з вами визнали? Владислав, я Тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Як була спред віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Аминь. Чи хочете, каб Даніїл прийняв хрост у віри Костела, якою ми разом тільки що з вами визнали? Хочете? Даниил, я Тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Усемогутний Бог, Отец нашого Пана Єсуса Христа, який визволив вас від греху і одродив з води і Духа Святого, сам намощає вас в Христом збавлении. Как вы долучены до этого народа, пробывали в Христе, святару пророку и володару на життя вечное. Амінь. Милана, Владислав, Даниил. Вы стали новым створением и опранулись у Христа. Это белое оденье будет для вас знаком годности детей Божьих. За помогою слова и прикладу близких, несите ей незабрудженной у життя вечное. Аминь. Прийміть святло Христа. Вам, батьки і хрестные, довіряється підтримувати це святло, щоб ваші діти, освятленні Христом, завжди поводили себе як діти святла і, триваючи у віри, могли вийти на зустріч приходячому Пану разом з усіми святими у небі. Ви охрещені у Христа, у Христі, у Христа опранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Спев номер 186. Бог есть любовь, Майте на Божий для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Майте на Божий для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Майте на Божий для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Майте на Божий для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Молитесь, браты и сестры, как молили вашу офяру, принял Бог Отец. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому.
Ojcze Niebiesny, niechaj wzniosутся dla Ciebie nasze молитвы, jak miary. A почищенные Твою Твоею лаской, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови. Раз Христа, Пана нашего. Pan z Wami I z duchem Twoim serce. uznosим ich do Pana. Dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Zaprawdę, godna это и справедлива, słuszna i zbawienna. Как мы Ciebie, Panie, zawsze sławili, a особливо в этот час больше урочисто отвечали Твою хвалу, коли Христос Бог мирован, як наша Пасха. Bo On niespójna ofiaruje siebie za nas, zastępując za nas перед Тобой, jak nasz wieczny obrońca. On один раз принесенную ofiarу уже больше не помирает, ale после śmierci krzyżowej żyje wiecznie. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, a chory aniołów razem z duścimi świętymi śpiewają Tobie hymn chwały, niespynna, usklikaючи. Святый, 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 Pan Bóg всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Zaprawdę Boża, Ty światły i krynica wszelakiej światłości, temu jedności z усім Kościołem. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasał na apostołów Ducha Świętego, wraz Chrysta, proszę Ciebie, всемогутный Boże. Oświeci te dary na swoją Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Darujcie i jeszcie z tego uście, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczoru wziął kielich. Znowu Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z jego uście, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христе в хвале. Wspominając śmierć związek powstania Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, abyś ich nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój silny po всем świecie. Udoskonal Jego любовь razem z Papą naszym Franciszkiem, naszym biskupem Tadeuszem i всім pokoleniom. Pamiętaj tak samo prawratowych sióstr naszych, jakie posnują nadziei na woskrzeszenie
і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачить світло Твоего Божия. Просим Тебя, измилуйся над всеми нами, как мы заслужили удержать Тебе вечером. У едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, святым Юзефом ей Абрахамом, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святой Фаустиной, святым Яном Павлом другими всеми святыми, какие с веку подавались от нами. Так зими и мы хвалили Тебя и прославляли про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе Божойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Аминь. Новохрещенные дети будут называть Пана Бога своим Отцом. Тому от их имя сегодня мы молимся, как нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Имя Господь нас успокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всего злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердностью Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и причтя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христос сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Кощела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дари чего супокоем и едность, які живеш і владариш на віки вічные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенные покликанные на вечеру Яговою. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
будете любить меня, будете заховывать мои заповеди, каже Пан. Я попрошу Отца, и Он даст вам іншого сутешальника, как с вами был навеки. Аллилуйя. Спів номер 24. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный посудным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божия, как мы в шляху недосилы имели. Ты манной стал отроником голодным, клятым, что вечно быть с тобой хотели. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный посудным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, со спева нива пахнет свежим хлебом, хай алтаром земля вся наша будет, а хлеб коммуняй тем, кто храбнее неба. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный посудным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешься брани, коли мы зробим, что Ты загадал нам. Что ж без Тебе чинить мы можем, Пане, бо Ты для нас життя і сподівання. Пане, добрий я хлеб, будь прославлений посудным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты на крижі отдав життя за грешних, а сам застався хлібом у святинях. Для нас открыто серце Твоє вічно, бо як дітей Ти, Боже, полюбив нас. Пане, добрий як хлеб, будь прославлений посудным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас.
Спів номер 5. Jezu, serce Ty moim, radość zbawienia mnie odkrył, stawiania nie krynica głos, будь прославленный, Боже наш, что для Тебя чинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать, и сердце чистым заховать. Езу, не покидай меня, моя душа Тобой живет, участия пения поможи, вытримать у Твоей любви. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты праз мертвых повстання Христа одрадзіў нас до жыцця вечнага. Помножи нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавлей нашее сердце. Праз Христа, Пана нашего. Об'яви на 6-ту Великодну неділю. Тоді ще раз всім дякую за супольну молитву. Так само тим, хто прибирає нашу каплицю, сказане ахвярування. Дякуємо за всяку іншу допомогу. Особливо дякуємо за ахвяри станами на будову костьола, що після мши святої, чи складаючи ахвяру на будову квадратних метрів ściany нашого костьола. Там це є wizualizacja, ta troszkę na nieaktualna, że trzeba tam namalować, bo że mają больше 20%. Także za te ofiary jeszcze raz dziękuję. Na tym tygodniu liturgii przykładaje u czasie Świętego Maja uroczystość uniebałszejścia Pana. Czytają msza 8, 12 i 19. 31 maja piątnicę świata odwiedzino Najświętejszej Panny Maryi i pierwsze raczenie w sobotę w Świętego Justyna Muczenika. To tak samo pierwsza sobota miesiąca, gdzie modlił się wtedy zaradna serce Najświętejszej Panny Maryi. Pierwsza niedziela miesiąca czytają mszę Żywowa Różańca naszej parafii, odbędzie tydzień później 9 czerwca, bo u ten dzień świętej mszy w 12 godzinie nie będzie, to zaraz jeszcze skażę. Intencja Żywowa Różańca na czerwiec następna. Молим się o intencji kapituły generalnej, za Chrystusowcą i siostrą Nazaretami. Что это такое? В монастырских церковностях отбываются раз на 6 год такое капитула генеральная, где настоятели с представниками всех провинций, где служат światary, браты законные, збираются разом и вырашают важные справы життя монастырского ордена. Капитула має найбільшу уладу, так як у звичайному переводі це настоятель генеральний, так podczas trwania kapituły generalnej, ta kapituła ma największą władzę u różne решения ważne przyjmujące. W tym godzie wydaje, że i u nas będzie ta kapituła u Lipieni i tak samo u sióstr Nazarytanek na czerwieni Lipieni. Тому просим в эту молитву и живу różańców, tak samo dobieramy tę intencję усім parafianom, bo my tak samo należymy do tych monaskich ordynów i te sprawy, jakie tam już poruszają, tak samo dotyczać konkretnie nas, jakie służą u tej naszej parafii. U wtorek w Poznaniu u katedry odbyliście świętarskie i diakonskie poświęcenie Chrystusowców. My w naszym monasterze mamy 2 diakonów i 4 świętarów.
za tę opiekę Bogu dziękuję wśród nowoprezbiterów, dobrze wiadomo w naszej parafii, ksiądz Karol Baj, jaki był w naszej parafii praktyki nie jeden raz, temu tym больше, dowierają ich Panu Bogu, Bożej łasce, a i dać Pan Bóg, bo tak planuję, że otrzymają z ich róg błogosławienie prewencyjne w czerwieniu, kiedy będziemy tu kaścić po naszej parafii. U zakrystii można zapisać dzieci i młodzież na katechizm, następny nauczalny ugłos, który dotyczy tych, kto jeszcze nie chodził u nas na katechizm w ogóle, nowych dzieci, nowych siemni, a tak samo na kanikuły z Bogiem, jakie podasz u Żniwni na poczcie Żniwnia тут при parafii, bo na wyjazdowe kanikuły z Bogiem już krok sformułowane, miejsca tam больше nie ma. Zapraszają принять udział u pielgrzymce do Budzława. Pierwsza pielgrzymka rozpocznie 1 lipnia, a tak samo będzie autobusna pielgrzymka, na samej uroczystości, piątnica, sobota. Kto chciałby brać udział, to już można świetnie poczynać zapisy. Nagадуjem, że z 1 czerwca zmieniaється rozstaw nabożeństwa na czas letnich kanikuł. U budni dzieci dają sobie tylko wieczora, a u niedzielę u 9, 10:30, i wieczorem o 19 godzinie. W następnej niedzieli 2 czerwca w Mińsku w procesie eucharystycznym Bożego Ciała czytają trzeba udzielić ranicy na Złotej Górce i do obiedu nie ma się takich w kościołach i kaplicach Mińska. Tam u nas w następnej niedzieli trzeba tylko wieczór o 19 godzinie. Все по możliwości udzielniczą w procesie Bożego Ciała, czytają mszę o 9 godzinie tam na Złotej Górce. Ktoś dość może to wieczorem tak samo jest możliwość. Wydaje się, to wieczorowa się ta msza będzie celebrowana u intencji księdza Aliega, jaki 3 czerwca świadkuje 14 годин świętarskich poświadczeń. Temu pamiętaj про его у наших молитвах, а я z tego Bogu dziękuję za молитву, się прояви życzliwości, słów, pożądaniu u Katarzyny VI w swoich świętarskich poświadczeniach, jakie przeżywał miły autor. Szczerze dziękuję za swoje molitwy wdzięczne. Zakończył majowe nabożeństwo, rozpoczynając czerwińskie na uszanowanie Najświętszego Serca Jezusa. Majowe byli październiki, czerwińskie były pierwsze. Każdy dzień o 18:30 czerwińskie nabożeństwo, a w niedzielę będą tak samo pierwsze i mszy o 11 godzinie, o 11:45. U piątnicu o 19:45 odbędzie się pierwsza susrecza molitewna nowej naszej parafialnej grupy Maci u Malitwie. Те, кто уже записался, albo кто уже хотел доучиться, то у пятницу уделит на поставим мszy, czy nabożeństwo pierwsze такое встреча odbędzie. Jak ktoś nie był na Baćkowskim Wschodzie przed wyjazdowymi kanikułami z Bogiem, to szukał paśniasia tej mszy, podejście do siostry Kary, bo tam trzeba jeszcze wnieść poprawki u ankiety i podpisać. Jeszcze jedna ważna sprawa. Organizowuję u czwartek 30 czerwca wieczorem tu kaplicy o 20 godzinie susreczu dla dziewczat. Dla dziewczat od приблизно 14 lat i starszych na temu целомудрия, czystości. Jak nazwali, to czystota, залог zdrowia. I tego fizycznego, i tego duchowego. Ważna, wielmi aktualna sprawa, my sami walczymy duszpaster, tak samo rozmawiamy z baćkami, to wielmi ważna sprawa. Будуть порушені теми czystości u odnosinach do chłopców, szabrowstwie, u odnosinach z dziewczatami, u czystości skromności w odzienni, czystości w internecie, w socjalnych sieciach. Tę susreczu prowadziłem razem z pani Alieną, naszej parafianką. Тому усіх dziewczat zapraszam. Jeżeli ktoś wiedzie, że też cyfr na dobrą bloku na przyjmował udziału takiej susreczu, to tak samo zapraszamy. To umowna granica 14 годов. Хочемо jeszcze перед каникулами такую встречу провести. Мы были ранее в отдельных группах, ale такую открытую робим первый раз. Тут у каплицы четверг от 20 године прошу батьков эту встречу взять себе близко до сердца. Это будет для dziewczat, эту встречу dzieci można провести, ale батьки в этой встрече не удельничают.
Усім юбілятам і іменинникам, які на тим складає найlepsze pożądania, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях, так само ж на віки Божих ласков. Сім'ям новохрещених жадаємо Божого благословення, Матері Божої, виховання ваших дітей, виконання тих обов'язків, які ви перед Богом і Костюлом тут сложили під час цelebracji просто. И памятайте, что это молитва ваша, ежедневная, недельная святая Иша, ваше имкнение возрастать у веры. Это будет то, дякую чему Пану будет благословлять. Не будет этого, не будет Божого благословения. Не треба тут себе обманывать, себе ошибать. Бог будет терпеть наше грешное життя, але благословлять грешное життя не будет. Тому потребуем открыть сердце и потребуем молитва узрастания, чинить то, что чинить Иисус. Хай Божа ласка вас в этом умацовывает, а не святейшая Панна Мария дети. Владислав уже хочет додому, але jeszcze nabożeństwo majowe, уже не будем читать сегодня витания, только и помолимся рецитованной, будем выставлять святого сакрамента, короткое nabożeństwo и благословение на святейшем сакраменте. Śpiewamy się. O zbawcze Gospodzie, nam zawynie patrzyli, choć luty urodzica, daj mocy siłę, nam zaszli. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste poczuj nas. Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża. Zmiłuj się nad nami. Odkupiciel światu Boża. Zmiłuj się nad nami. Święty Boża. Zmiłuj się nad Świętая nami. Trójca, Adiny Boża. Zmiłuj się nad nami. Świętая Maryja. Молись за нас. Świętая Bogorodica. Молись за нас. Świętая Panna nad Pannami. Молись за нас. Macie Chrystowa. Молись за Macie нас. Kościoła. Молись за нас. Macie łaski Bożej. Молись за нас. Macie miłosierności. Молись за нас. Macie Praczystая. Молись за Macie нас. Беззаганная. Молись за нас. Macie Nieporuszная. Молись за нас. Macie Niewinная. Молись за нас. Macie Najmilejszaja. Молись за нас. Macie Najcudowniejszaja. Молись за нас. Macie Dobrej Rady. Молись за Macie нас. Stworzyciela. Молись за Macie нас. Zbawiciela. Молись за Panna нас. Najmudrzejszaja. Молись за Panna нас. Chwały Wodnej. Молись за Panna нас. Prasławionej. Молись за Panna нас. Mohutna. Молись за нас. Panna Łaskawa. Молись за Panna нас. Wierna. Молись за Lustra нас. Sprawiedliwości. Молись за нас. Stolica Mądrości. Молись за нас. Przyczyna naszej radości. Молись за нас. Świętynia duchowna. Молись за нас. Świętynia chwalebna. Молись за нас. Świętynia sławna pobożność. Молись за нас. Róża mistyczna. Молись за Wieża нас. Dawidowa. Молись за Wieża нас. z kości słonowej. Молись за нас. Złoty domie. Молись за Arka нас. Zapawietu. Молись за Brama нас. niebiesna. Молись за нас. Storka raniczna. Молись за Na нас. zdrowienie chorych. Молись за нас. Wytułak grzesznych. Молись за нас. Wycieszalnic zasmuczonych. Молись за нас. Domowa chrześcijanom. Молись за нас. Korолеwa aniołów. Молись за нас. Koroleva patriarchów. Молись за нас. Koroleva proroków. Молись за нас. Koroleva apostolów. Молись за нас. Koroleva muczeników. Молись за Koroleva нас. wierowyznawców. Молись за нас. Koroleva Panna. Молись за Koroleva нас. всіх świętych. Молись за нас. Koroleva bez grachu pierworodnego zaczata. Молись за нас. Koroleva u nieba uziata. Молись за нас. Koroleva różańca świętego. Молись за нас. Koroleva siemię. Молись за нас. Koroleva supokoju. Молись за нас. Koroleva Towarzystwa Chrystowego. Молись за нас. Koroleva Białorusi. Молись за нас.
Baranku Boże, Ty darujesz na siebie graki świetu. Daruj nam, Panie, Baranku Boże, Ty darujesz na siebie graki świetu. wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boże, Ty darujesz na siebie graki świetu. zmiłuj się nad nami. Молись за нас, Святая Богородица. Осталися ми годними обіцянням Христових. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, słucham Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała. I prasławna zastupnictwo Najświętejszej Zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od ciepierocznego smutku, darić wiecznej radości. Pras Chrysta, Pana naszego. Twoja baronia oddaję Ci. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Synu swojemu nas oddawaj. Pamiętaj, Najświętejsza Panna Maryjo, nikogo nie starałaś, jak tam płaciło tego, kto do Ciebie uciekaje, Ciebie na dopomogę klicz, Twoje opieki prosić. Tym dawierem natchniony, do Ciebie, o Panna nad Pannem, i Maci nasza imknął się. Do Ciebie przychodzi, przed Tobą wreszcie płaszcz przystaje. O Maci słowa, nie pogardzaj słowem naiwnym, ale poczuj ich łaskawe i wysłuchaj. Amen. Спів номер 2. Это вечный сакрамент, ушануй ваши все, тратить мод старое право, Боже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры приняси, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, давцу вечного святла. Amen. Молимся. Боже, проспасхальную таємницю Христа, Ти откупил всіх людей. Заховывай нас справу Твоей милосердности, как мы неостынно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїся тримати сіє плього. Крас Христа, Пана нашого. Номер 8. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленый, всеми нами прославленый, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды
святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь з нами обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим святий порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. для пана Віталія так само сердечне пожадання, нехай пан Бог благословляє в нашому житті, сім'ї, праці, служенні, піддане потрібними ласками. І хор заінтагує наше пожадання співом ласки. Хай Тебе, Пан Бог, благословит, хай Тебе